Книга «Їх там нет» про події 5 років війни, що розв'язала Росія проти незалежної України. Авторка Євгенія Юхілевич писала її близько 4 років. Своєю аудиторією називає справжніх патріотів. Це не історична або політологічна праця, підкреслює письменниця. Це саме хроніка подій очима пересічної громадянки. Хроніка публіцистична, яка переможається ліричними відступами, в яких менш такий... В офіційній формі продовжується тема і робляться висновки, проводяться історичні паралелі. Саме так. Окрім цього твору, книга містить ще один – листи з війни одного пересічного радянського офіцера 1941-1946 років. Його пані Євгенія написала ще до початку бойових дій на Донбасі. В його основі – справжні фронтові листи батька авторки. Вона розмістила ці документи у хронологічній послідовності, створивши наче щоденник бійця, який супроводила власними коментарями. Я не хочу, щоб коли, наприклад, мене не стане, ніхто цим займатися не буде і вони пропадуть просто. А я вважаю, що вони можуть доповнити картину історичну і щось дати. А потім, після початку війни на Сході, цей твір надихнув Євгенію на створення книги «Їх там нет». Обидві війни вони відбувалися на теренах України. Це їх об'єднує, ці війни. Багато людей стало забувати. Втомилися, хтось втомився, хтось зовсім нічого не відчуває і вважає, то дійсно, що їх там нет. Тому я не хочу, щоб забували про це, бо в мене це боліло дуже і болить. Небайдуже це було і її синові, дніпровському художнику Микиті Шаленому. У 2014 році він створив серію із 24 малюнків – альбом про війну. Того ж року на міжнародній виставці в Москві вона спричинила скандал. Картини розміщалися в копіях ящиків від снарядів. На рисунках зображені різні звірства, дії, які совершаємо бойовиками, это бомбежки, это скорые, которые едут в городе, это вот какие-то эмоциональные, там медсестры, которые плачут, какие-то очень эмоциональные сюжеты, острые, когда люди лишаются конечностей там, и так далее. Один із цих малюнків письменниця використала для обкладинки видання. Художник охоче сприяв цій творчій колаборації, але не лише через родинні зв'язки. Каже, ця книжка дійсно варта уваги. Там дуже багато цікавого фактажа, там багато розказано про те, що зробила наша країна за це час, як продвинулася армія, як люди сплотились і так далі. Тобто це можна проаналізувати, і цікаво зробити якісь виводи, що нас заставило дуже сильно трансформуватися. Як людей, як країну, як націю. Тираж незначний – 35 примірників. Вартість одного – 350 гривень. У Дніпрі їх можна знайти в Центральній міській бібліотеці та історичній бібліотеці Менори. Доступна також і електронна версія. Станіслав Пивонос, Олександр Наумов. Новини 9 каналу.